Гра до свята. В Ужгороді відбувся 16-й турнір з міні-футболу серед команд засобів масової інформації. Медійники вже за традицією з нагоди Дня журналіста змагалися за звання кращих футболістів. Спорт – це є життя, спорт – це є гарний настрій, спорт – це є позитивні емоції, яких, на превеликий жаль, нам у сьогоденні досить бракує. Футбольним турніром опікуються 4 громадські організації. Обласна профспілкова організація працівників культури спільно з обласною організацією Національної спілки журналістів України, обласною федерацією футболу та обласним відділенням НОК України. Я вважаю, що такі змагання і взагалі будь-які заходи за участю журналістів треба проводити цілий рік. Не обов'язково до дня свята. Свято – це є свято, це зрозуміло. Це таке подія, яка єднає журналістів. Буде гарним приводом задуматися над тим, що над тими проблемами, які є в журналістиці. Але взагалі такі от заходи, вони єднаються. Один із кроків того, щоб відчути плече, десь об'єднатися, десь поспілкуватися, ну і просто відчути якісь позитивні емоції. Цього року в турнірі з міні-футболу взяли участь 5 команд. З газети «Спорттайм», медійники обласного телебачення «ТИСА-1», команда «З Берегово» та футбольний сайт «Лобда». Це хороша дуже ідея і, відповідно, ми так відсвяткуємо День журналіста. Виступаю я за команду «Лобда», тому що маю, ну, як керую сайтом одним із нас на Закарпатті футбольним. І того року ми вперше приймали участь і одразу стали чемпіонами. Тому цього року постараємося підтвердити цей статус. Після напружених поєдинків, за підсумками змагань, кращими стали футболісти «Спорттайму». Друге місце посіла команда «Лобда», а третє вибороли берегівські спортсмени. Всі команди отримали пам'ятні сувеніри та заохочувальні призи.